Обурені новаціями залізниці були перш за все пасажири. За новими умовами пільговики, а це переважно пенсіонери, повинні прибувати на вокзал завчасно і брати у касі так званий нульовий безкоштовний квиточок. Пасажирів, які їдуть від станції, де немає кас, мають обслуговувати роз'їздні касири. Ми повинні завести були облік для того, щоб потім пред'явити претензії по ряду категорій пільговиків. Справа у тому, що протягом останніх 4 років місцева влада не відшкодовує залізниці збитків за безкоштовне перевезення пільговиків. А якщо ця сума буде конкретизована, то й надія на їх відшкодування стане реальнішою. За 4 дні дії нових правил керівництво залізниці зробило несподіване для себе відкриття. Пільговики складають не 40% від загального пасажиропотоку, як думали раніше, а 60%. У нас з'явилася цікава цифра. Значить, 1 числа пасажири, котрі їхали до Львова, значить, електропоїздом 6502, значить, виторг складав 165 карбованців, а без якби перевезти гроші, без коштовних пільговиків перевезти гроші, то складало 850 гривень. Однак до 1 листопада ні залізничники, ні самі пасажири не були готові до нововведення. У часи пік працювало мало кас, до них утворились величезні черги, а безквиткових пасажирів до вагонів не впускали. Характерні причини, котрі, значить, дали, або, як сказати, значить, спонукали відмінити цю постанову з 4 числа, то, що на Волині багато пасажирів, котрі їдуть на Білорусію за продуктами харчування. І основна маса – це пільговики, пенсіонери, котрі їдуть на Брест і з Бреста за продуктами харчування. І оце ж вони підняли шум для того, що їм приходиться багато часу стояти в чергах. 4 листопада дію розпорядження керівництва «Укрзалізниці» тимчасово припинили, але з 15 листопада воно знову набере чинності. Тобто реалізація безкоштовних квитків відновиться, а пенсіонерам доведеться до цього звикати. Гірше те, що невдовзі, ймовірно, знову зросте вартість проїзду у приміських поїздах.